Доброго дня, мене звати Сергій Смірнов. Сьогодні ми працюємо в студії «Твого міста» і говоримо про відновлення стрілецького тиру на Лисенка. Архітектурний конкурс на облаштування розв'язки в районі Пасічно-Личаківська, заплановані ремонти і підсумки, висновки та рекомендації після блекаутів цієї зими. Говоримо про це сьогодні з головою Личаківської адміністрації міста Львова Орестом Тимчишиним. Добрий день. Нещодавно в місті було прийнято рішення про ротацію голів районних адміністрацій. В результаті цієї ротації голови помінялися районами. Ви один, який залишилися керувати тим районом, яким і раніше. Вам, напевно, з одного боку і найлегше, та? Тому що ви в курсі якби того всього, що відбувалося, і можете продовжувати свої справи. Але взагалі, наскільки от доречна така практика ротації голів? Ну, я б не сказав, що я єдиний, хто залишився в старому районі. Я єдиний, хто змінив місце праці трішки раніше. Тому ну, що був півтора роки тому я рік, перейшов з Франківського району в Личаківський. Ну, про доцільність це, напевно, краще казати мешканцям і керівництву. Ну, але як для особисто мене, то це вже третій район. Я працював в Галицькому 14 років, в Франківському 11, і тут вже другий рік. Ну, то, в принципі, воно десь дає можливість краще пізнати місто, десь по-новому подивитися на ту чи іншу проблематику, тому що якщо ти вже довший час в одному районі, то ти звикаєш до речей, котрі постійно бачиш. Тут приходиш, є інше бачення, інший колектив. От, і, можливо, десь люди можуть звернутися з своїми задавненими проблемами, які там тих чи інших питань не вирішувалися. Ну, та й зрештою, каже мудрість китайська, що більше 5 років на одній посаді, то людина не розвивається. Зрозуміло. Також було прийнято недавно бюджет, власне, до справ району, бюджет розвитку в тому числі. Що заплановано за ці кошти робити в районі і наскільки вони різняться між капітальними видатками і, скажімо, тими поточними речами, з якими можуть звертатися люди? Просто щоб розуміти, які роботи в районі будуть робитися, а які доведеться відкладати через воєнний стан, в якому живемо. Ну, бюджетом розвитку передбачено кошти на погашення заборгованості по попередньо проведених роботах. Там є частина по району, а основна маса – це є роботи, виконані у місті Винники ще перед об'єднанням. От, також ми плануємо кілька об'єктів – це доробити вулицю Ціолковського в місті Винники, там є покладений нижній шар асфальту, зараз всі люки дощеприймачі сантиметрів 7 над рівнем асфальту, відповідно вода не відводиться, прибирання механізоване здійснити неможливо. От, плануємо провести ремонт тротуару на вулиці Польовій, вірніше його збудувати від вулиці Новознесенської до вулиці Пластової, оскільки його там немає. І люди ходять або стежечкою, або по проїжджій частині. Ось також плануємо ремонт вулиці Львівської у селі Лисиничі, оскільки позаминулого року ми зробили капремонт однієї дороги в Підбірцях. Минулого року вдалося зробити кілька доріг у Винниках, і цього року плануємо Лисиничі. От, завершити там один громадський простір благоустрій на тракті Глинянському і зробити благоустрій біля будинку, де є одна з клінік військового госпіталю, щоб був належний під'їзд, бо це на території нашого району. От. Але що з цього нам вдасться, то будемо бачити вже по ходу року, тому що є розуміння того, що в країні війна і що не все може бути профінансовано, тому будемо працювати поетапно і дивитися, як будуть погашатися борги, як буде йти фінансування.
чи буде виконання бюджету, і чи буде, ну, є ще ряд факторів, які залежать від державного підходу. Є дуже велика цифра, передбачена на облаштування вуличного освітлення по цілому місту, близько 45 мільйонів. Це також передбачається роботи в Личаківському районі? Ну, кошти на ремонт вуличного освітлення, вони йдуть через департамент житлового господарства та комунальне підприємство «Львівсвітло». От те, що ми зверталися з більших таких об'єктів, це вулиця Сліпого, вулиця Гузара, Ольги Басараб. Відповідно, ці речі «Львівсвітло» виконали. Також по вулиці Тараса Хамера була проблема, ну, було відсутнє освітлення спортивного майданчика. Теж вони ці речі зробили. От з таких більших проєктів це освітлення є по тракту Глинянському від Львова до Підбірець. Сподіваємося, що проєкт буде допрацьований. Але більш предметно це, напевно, треба говорити з департаментом житлового господарства та інфраструктури, що вдасться їм зробити ще додатково, що ні. Можливо, ви знаєте або планується застосування сонячних електростанцій на території району, бо мова йшла і про можливість якогось переходу того самого вуличного освітлення або великих об'єктів, ну, наприклад, восьма лікарня, яка зараз називається лікарнею Святого Луки, отримала допомогу. Європейські наші партнери передали величезну електростанцію на 75 кВт, мені здається, яка може це виробляти, ну, одна з таких перших великих ластів. От, чи відомо про якісь такі проекти от на території Личаківського району? Ну, поки що я такої інформації не маю. Ми працюємо над тим, щоб облаштувати акумулятори, а також сонячні панелі на самій будівлі районної адміністрації, оскільки цей зимовий період перебої з електропостачанням ми переживали завдяки генераторам. От. А в подальшому плануємо облаштувати на покрівлі сонячні панелі і акумулятори. Стосовно того, що на районі, то поки що не знаю. Питалася, верніше, один з проєктів, який вже на початку лютого згадувався, це можливість облаштування стрілецького тиру. Мова йшла про вулицю Лисенка. Була створена робоча група, ви також туди включені, які мали розглянути питання, воно звучить навіть так, розглянути варіанти придбання будівлі у власність Львівської міської територіальної громади для наступного її використання і розробити концепцію відновлення функціонування історичного стрілецького тиру. Чи є вже якісь напрацювання в цьому питанні і розуміння, як це буде далі виглядати? Ну, стосовно концепції розвитку, як можна облаштувати саме там стрільбище й допоміжні приміщення, то департамент містобудування, управління архітектури, вони таку презентацію підготували на апаратній нараді, вона була продемонстрована. От на сьогоднішній день ведеться робота там департаментами міської ради стосовно питання власності, доцільності і інших організаційних питань. На сьогоднішній день якоїсь більш конкретної інформації не маю. Сподіваюся, як колеги опрацюють кожен свій напрямок, буде засідання робочої групи, тоді вже будемо говорити, як далі рухатися. Але я так розумію, що все-таки чіткий план, що це би мало бути зроблено ще цього року. Ну, є чітке доручення опрацювати, чи там буде повноцінно може бути організовано повноцінно цей тир, значить, шляхи придбання приміщення, логістика з доїздом, юридичні моменти, тобто про терміни реалізації мені не відомо. Мені відомо, які питання зараз вивчаються, і після того, як вони будуть опрацьовані, можна буде говорити про якісь терміни.
Велика частина по району стосується транспорту. Ми коли готувалися, є кілька питань, які задам. Є питання, які, до речі, знаючи, що ви будете в нас на зв'язку, мешканці також просили задати. Ну, зокрема, що свого часу в планах було прокладання тролейбусної лінії на Пасічну від пагорбу Слави. Чи щось про це відомо? Відомо, що такі речі опрацьовувалися, опрацьовував електротранс питання вартості прокладення лінії або придбання електробусів з автономним ходом. От, на цей. Такі речі опрацьовуються, але поки що щось більше сказати не можу, потрібно буде з департаментом міської мобільності це питання обговорити. По-друге, було подібне, що були плани прокладати трамвай в Лисиничі по тракту Глинянському? Ну, про такі плани я не чув. Що стосується от далі транспорту, свого часу були великі дискусії стосовно розв'язки вулиця Личаківська-Пасічна, на якій дуже часто виникали великі затори, і мова йшла про те, що, можливо, там будуть робитися якісь більші зміни з можливими об'їздами, перевлаштуванням самого перехрестя, чи заплановані якісь роботи на цей рік, саме на цьому перехресті або в цьому районі. Ну, це питання можна розділити на дві частини. Це речі поточного характеру, які були прийняті рішенням Комісії безпеки дорожнього руху Львівської міської ради. От, ми в минулому році виконали роботи щодо збільшення діаметру при повороті з тракту Глинянського на вулицю Личаківську за рахунок звуження тротуару, розширення проїжджої частини, там спростили проїзд транспорту. Також було розширено за рахунок тротуару трішечки проїжджу частину вулиці Личаківської від Пасічної, від заправки ОККО до 150-го будинку. І звужено параметри острівців безпеки на самому безпосередньо перехресті Пасічна-Личаківська. Також в цьому році за координацією ЛКП «Львівавтодор», який був замовником капремонту вулиці Личаківського, здійснює розширення кишені на Личаківській біля церкви Покрови, де заїжджає громадський транспорт з метою того, щоб автобус міг заїхати і, запаркувавшись, не зупиняв рух приватного транспорту вздовж дороги. От, і ці роботи буквально з минулого тижня було завершено. І ще там, по-моєму, навіть стоюється плитка, ще не відкрили для заїзду автобусу. От, це є по поточних речах. По капітальних речах є актуальною ідея будівництва квазі-кільця на вулиці Личаківська, тракт Глинянський, Колумба і Долішня. От, для реалізації цієї ідеї розглядається питання проведення всеукраїнського конкурсу. От, на сьогодні департамент міської мобільності та вуличної інфраструктури спільно з управлінням архітектури, з управлінням екології провели низку підготовчих заходів, а саме «Автодор» оновив дані транспортних потоків на даній ділянці, напрацьовано варіанти, які проходять моделювання в ЛКП «Львівавтодор» щодо руху транспорту по цій території. Управління екології проведено інвентаризацію всіх зелених насаджень, які є в межах проєктованої ділянки. Управління вуличної інфраструктури провели комунікацію з керівництвом «Техвоєнсервіс», який є балансоутримувачем прилеглої території. Тобто проводиться підготовка для проведення цього всеукраїнського конкурсу на організацію даної території. Це досить масштабний проект, але він би зняв багато питань от по проїзду цієї ділянки території. Тобто поточні речі ми провели, які могли зняти там проблематику дрібнішу, а в цей глобально питання йде своїм шляхом.
такий масштабний проєкт, він буде мати якісь, напевно, ще супутні речі, бо пригадую свого часу, там якраз в тому районі влаштовували міську каналізацію, якої не було до того часу. Мова йшла про приєднання будинків до цієї загальноміської каналізації. Яка ситуація от з каналізуванням і з приєднанням мешканців до неї? Ну, на цій ділянці будинки каналізовані, там вже нижче по дорозі Кривчицькій, там є потреба будівництва колектора, низ тракту Глинянського, там є по КНР, каналізаційно-насосній станції, ведуться зараз обстеження. А стосовно цієї ділянки, тут, за нашою інформацією, будинки каналізовані. Ну, але звісно, що якщо буде вестися таке будівництво, то буде враховані всі інженерні мережі і комунікації. Безперечно, що ніхто не будує капітальну дорогу, не вирішивши питання мереж, які під нею проходять. Однозначно, що воно буде враховано. Але я ще мав на увазі, говорячи про каналізування, бо були клопоти з під'єднанням людей. Це мало коштувати якісь там гроші, які люди виявилися не готові платити, і стояло питання, що каналізація там по району збудована, де її раніше не було, але були клопоти з підключенням власне цих будинків. Ну, це, можливо, йшла мова там про вулиці Голубця, Запольської, інші, де було так каналізовано ті дороги, але не всі мешканці переключилися до каналізації, частина з них користувалися вигрібними ямами. Ну, це право людей скористатися цивілізацією, а не обов'язок, але безперечно, що для ініціаторів, для адміністрації, для депутатів, ну, це було вельми прикро, тому що були вкладені серйозні кошти, а не всі ними скористалися. А скільки лишилося непідключених до каналізації, за вашою інформацією? Ми не ведемо таку статистику, але можемо з Львівводоканалу це з'ясувати, якщо йде мова про якусь конкретну вулицю. От ми тоді, можливо, для людей скористаємося окремим запитом або постараємося ще раз сконтактувати. Ще два питання, які прийшли. Личаківський район, говорять, єдиний у Львові, де немає медіатеки. В чому клопіт з її облаштуванням? Нас таких звернень, запитів не надходило. Можливо, ми з управлінням культури пропрацюємо це питання занотуємо собі, бо до нас не зверталися мешканці. Так, про бібліотеку знаємо, що на Шотару-Ставелі ведеться ремонт. Ми там облаштовували тротуар, оскільки йде ремонт. От, по-моєму, 6А чи 8А номер. По Старознедрінській є об'єкт, але стосовно того, що ми єдиний незабезпечений, не в курсі. Ну, замітку принаймні взяли. Також питають про Личаківський парк, в якому триває ремонт, є розриті місця, і не зрозуміло, коли облаштування того парку має бути закінчено. Ну, це є досить великий парк, і я думаю, що роботи там ще багато. Можливо, мова йде про дитячий майданчик, який облаштовується в Личаківському парку зі сторони вулиці Пасічної на початку. От Пасічної, то там дійсно роботи тривають кілька років, і я сподіваюся, що в цьому році вони будуть завершені. От. Ми також десь попросимо департамент містобудування, управління екології, щоб вони пришвидшили свої зусилля.
військовий стан і зима, яку ми пережили. Як досвід цієї зими вплинув на рішення, які можуть впроваджуватися в районі? Можливо, про сонячну електрику ми вже говорили, але можливо використання тих самих генераторів, акумуляторів, робота з багатоповерховими будинками, бо було кілька випадків. Один з них був власне в Личаківському районі, де в квартирі стався там вибух від акумулятора, який люди ставили. То в зв'язку з цим, от чи будуть якісь такі цілеспрямовані програми або там пояснення, або підготовки району до наступного опалювального сезону? Якщо брати цю частину щодо проходження зимового періоду, то тут два фактори спрацювало. По-перше, це відповідальне і інноваційне ставлення працівників у житлово-комунальної галузі, котрі, до речі, в прийдешню неділю відзначатимуть своє професійне свято. Ми їх всіх привітаємо, звісно. Котрі забезпечили безперебійну подачу і житлово-комунальних послуг, водопостачання, теплопостачання, хоча це було дуже непросто, коли електроенергія що 4 години то появлялася, то зникала. Це додавало дуже багато роботи тепловикам для того, щоб котельні запустити, тому що не всі були обладнані генераторами, оскільки це, по-перше, дуже дорого, по-друге, одномоментно закупити, ви пам'ятаєте, кінець минулого року придбати генератор, це було вельми складно, але враховуючи ще, якщо ти є там розпорядник коштів бюджету чи громади, ти мусиш пройти процедури. Відповідно, не всі котельні мали генератори, вони змушені були там проводити роботи по випуску пари і інших і таких речей, потім запускати це все заново. Але мешканці, відповідно, мали тепло в помешканнях, було забезпечено підсипання протиожеледними матеріалами доріг, тротуарів, навіть було подолано ту проблематику, що припинилося постачання з Артемсолі вітчизняного виробника, і сіль доводилося привозити з Румунії, Болгарії, Єгипту, інших країн, і коштувала вона в 3-4 рази дорожче, ніж вітчизняної. Але громадський транспорт рухався, тротуари були розчищені і посипані. Це також вдалося подолати. І другий фактор – це те, що зима була, як це сказати, легшою за останні там, скільки я пригадую, 130 років, ніби тепліша зима, аніж ця була у 1889-му, по-моєму, році. Тому зиму прожили, забезпечувалося підігрівом пункти укриття, спільно з мешканцями придбавалися металеві переносні печі, так звані буржуйки, які облаштовувалися в укриттях. І навіть у нас в адміністрації ми таких 2 печі в себе в підвалі облаштували, тому що коли були повітряні тривоги, які тривали 3-4 години, то в неопалювальному приміщенні перебувати було вельми складно. Тому ми ними теж користувалися. Тобто я вважаю, що в тих умовах зиму комунальні служби пройшли з честю, і отриманий досвід, безперечно, що він буде перенесений в наступний сезон, докупляються генератори, полагоджуються місця, де зберігати запас палива і акумулятори ті ж влаштувати для того, щоб безперебійно працювала система в наступному році. Стосовно випадку по вулиці Тершаківців 2, там була молода людина, який влаштував літій-іонний акумулятор, і від нього систему освітлення і електрооживлення.
На щастя, ніхто не пострадав, тому що він помітив, що акумулятор нагрівається і збільшується в розмірах. Коли не зміг з тим нічого вдіяти, він перемістився в іншу кімнату за капітальну стінку і лишився неушкоджений. От з приводу ушкодженого майна, то він, чоловік, це визнав і відшкодував, відновив. От сусіди якихось претензій там чи до органів влади, чи до суду не подавали, оскільки добросусідськими стосунками це все було вирішено. От тому в контексті цієї події, ну, про інші якісь випадки в районі ми не маємо інформації, але в контексті цієї є велике прохання купляти лише сертифіковану продукцію та використовувати її відповідно до інструкції, тому що ті всі мешканці, які придбавали оті екофлоу, зарядні станції, які вироблені для цього спеціально і продавалися в мережах роздрібних, то у них жодних випадків ми не фіксували. От, але якщо купляється вже там обладнання, інвертори, окремо акумулятори, то придбавати їх теж з відповідного постачальника і ні в якому випадку самотужки не монтувати. Тому що це потрібно, щоб робили спеціалісти, бажано мати укладений договір на випадок якихось нештатних ситуацій. От, тому що, ну, як показує практика, що це не є настільки проста річ, бо один інвертор підключити до існуючої системи в квартирі, з'єднати з акумуляторами, це фахівець робить 3-5 годин. От, і якщо мешканці думають, що вони там візьмуть, ну, будь-які з'єднувачі, будь-які проводи і власним розсудом це під'єднають, ну, це як мінімум небезпечно. Питання безпеки в нас виходить на перший план постійно. Пане Орст, я вам дякую за ваш час, за цю розмову. Нагадаю, з нами був Орест Тимчишин, голова Личаківської районної адміністрації міста Львова.